школьные автобусы используются. Но есть выход. Можно купить этот автобус для видеокультуры. Нет, я в плане того, что софинансование. То есть надо подумать, надо, этот вопрос стоит в каждом районе, я вам скажу, потому что... Постановою КОМОН визначено, що шкільні автобуси мають використовуватися для підготовки і педагогічних працівників до навчального закладу і зворотньому зв'язку. И то есть для того, чтобы детям поехать, допустим, со Снегирёвки в Николаев, либо в Баштанку куда-то, то есть нужно идти, ну, честно, да, на какие-то, то есть, либо нарушения, либо искать те, скажем так, автотранспортные предприятия, которые могут оказать эту услугу согласно договору. Но вы знаете, что часто это возникает в течение дня, два, три. Опять же, вот у нас есть автобусы маршрутные, только там 40 человек, нужно провести 5 детей, и вы понимаете, нанять этот автобус получается отвезти ребенка там 2000, но это смысла нет. И поэтому вот такой самый идеальный выход, который я общался, это вот какая-то программа по софинансированию, районы готовы 50% за этот автобус заплатить, но этот автобус должен либо на культуру, либо пойти на спорт, тогда дети спокойно могут. Первый два дня стоит. А никак они взяты. Потому что в случае, если что-то вам случится... Яка прямо забороняє. Затверджена була державна програма «Шкільний автобус», я не помічала. Є державна програма «Шкільний автобус», я її знайшла. А ви сказали, що постанова кабіна заборонена. Я цього не знайшла, цього нема. Я побачила, що рішенням всіх місцевих органів влади прописується своя програма «Шкільний автобус», і там прописуються всі права і обов'язки. Це транспортний засіб, це просто транспортний засіб. Якщо, розумієте, і нема прямої заборони, а її нема, то можна просто нам з вами попрацювати, юридично випустити. Все залежить від коштів. Якщо будуть кошти на пальне, якщо ми сьогодні зможемо коштами сплачувати водію заробітну плату, можна сказати, вихідний чи вночі, то це проблема місцевої влади. Тому це просто треба працювати. Це необхідно справа в тім, що водії шкільних автобусів, як правило, числяться у штатному розписі закладів. І тому це додаткові витрати, якщо передбачено органами... Будуть юридичні основання і бюджетні виділені деньги, правда? Ні, в районі ми проголосуємо, то ради Бога, не треба. Цей кошт покриє і просто ті додаткові часи водію складати, правильно сказати, щоб не брати перевізники, щоб не просити, щоб не домовлятися. А це і відповідальність буде нести та школа, і це буде нести водій. Але хоча б ми будемо знати, що це ті, хто возить кожного дня дітей, і повинен, наприклад, їх на якийсь там конкурс чи на якихось... Тому що ці спортивні або культурні мероприятия не проходять практично кожен день.